Пропонуємо завітати з дітками вашими віком від 7 до 14 років на наш захід, де буде історія про роботів, показано варіанти роботів, які створюють наші студенти власноруч, тобто вони його створюють власноруч з допомогою до викладача, програмують власноруч, і будуть показані саме двобої роботів. Початок нашого заходу о 2 годині в нашій академії на вулиці Подільській, 93. Запрошуємо всіх, діток та дорослих, буде цікаво.